нормальна. Одні не консультуються, другі не хочуть контролювати, але це треба робити. Ми переходимо до вашого запитання от щодо води. Тут, розумієте, коли по всіх напрямках іноді створюється таке враження, що йде такий проросійський наступ, і особливо коли знаходяться серед діючих політиків, зокрема серед народних депутатів, ті, які говорять якісь дурниці, хоча і в минулому, але потім це стається бути відомим, тоді суспільство починає більше, скажімо так, бути настороженим до влади. Я зараз чую те, що говорять представники влади, що ніколи вода по Північно-Кримському каналу, вона не буде запущена в Крим, поки Крим не буде деокупований. Але в той же час, розуміючи, що деякі питання вирішуються дуже калейно, я не можу виключати, що в якийсь момент під тиском дуже багатьох обставин, бо це ж не буде залежати лише від бажання української влади. Це можуть бути такі різні фактори, що українська влада може не вистояти. От для того, щоб запобігти цьому не вистояти, отут потрібна громадська підтримка. І тому я один із тих людей, із тих політиків, які намагаються по всіх таких напрямках, які можуть бути для нас загрозливими з точки зору поведінки Росії, я за те, щоб заздалегідь готуватися.